Для нас була ця календарна зима. Але створюється таке враження, що зима не закінчилася. Зима продовжується, не дивлячись на теплі травневі дні нашої весни. Складний для України час переживаємо. Проблеми накопичуються. Якби це тільки були наші внутрішні справи, то я впевнений, що українське суспільство, наші люди їх успішно би вирішили. Але проблема в тому, що не може заспокоїтися авторитарний диктатор на північному сході від нашої країни. І не може заспокоїтися з тим, що Україна хоче бути самостійною, незалежною, демократичною, правовою державою. І головне, напевно, серед цих слів – це все-таки демократична, тому що ми цим різко відрізняємося від сусідньої держави. І при цьому кидається виклик не тільки Україні, а виклик цілому демократичному світу. Що робити в цих умовах нашій громаді, нашим людям? Очевидно, максимально мобілізовуватися. Адже умови сьогодні майже військові. Відбувається мобілізація до української армії. Очевидно, ми, українці, маємо бути чесними і відстоювати принципи Майдану, за які поклали життя бійці Небесної Сотні. На минулому вічі ми говорили про конкретні проблемні питання, що знаходяться у віденні місцевої влади. Почуємо, що зроблено в цьому плані. Економічний механізм нашої області, цілої України, мусить працювати. Працювати ще краще, ніж раніше. Мабуть, необхідно звертати також на тих, хто противиться цьому, саботажникам чи можливим провокаторам. Як колись казали, все для фронту, все для перемоги. Про це та інші питання розкажуть виступаючі.